14-й візит і понад 300 прооперованих дітей. Німецький благодійник Клаус Екснер продовжує допомагати українським дітям, які мають вроджені вади зовнішності. Як і обіцяв, він знову приїхав до Львова, щоб спільно з львівськими лікарями виконати складні хірургічні втручання за власною методикою. Я дуже тішуся, що ми вже з 2012 року маємо честь провадити цю акцію у 8-й лікарні. Така робота і крім того ще й дружба є дуже важливою. Тому що навіть у такі складні часи для вашої країни, як Майдан, війна, зараз випробування ковідом, можлива така продуктивна співпраця. На зустріч з німецьким доброчинцем з нетерпінням чекає маленька Стефанія, адже одного разу пластичний хірург їй вже допоміг. Дівчинка народилась з гемангіомою на обличчі, тобто доброякісною пухлиною. Зараз практично вже не видно, вона була велика і був рубець тут, бо нам робили криодеструкцію і нам просто удаляли середину, вирізали, а тепер треба забрати її всю. Ми приїжджали вже два рази на консультацію і ефект поразительний, просто такий дуже гарний ефект. І вже, ну, я надію, що цей раз, можливо, заберуть все. Стефанія зізнається, що перед операцією їй трішки лячно, проте вона готова перенести її ще раз, щоб нарешті позбутися цієї проблеми повністю. Я хотіла бути красивою без цього, цієї гемангіоми, щоб вже з мене діти не дражнилися. Зазначимо, що медикам вдалося проконсультувати вже близько 40 дітей, з яких половину відібрали для оперативних втручань. Це діти, які мають післяопікові ці деформації складні. І дівчинка так само досить складна, ми вже доповідали, яка має деформація вроджено грудних залоз, це етапна операція для того, щоб відновити її гарний зовнішній вид. В основному вроджені птози. Це дійсно це патологія, яку мало хто в Україні оперує по методиці Клауса Екснера. Окрім того, що закордонний хірург безкоштовно оперує дітей, він також ділиться досвідом з нашими фахівцями, які вже успішно впроваджують його методику в Україні. Ми зараз працюємо над активним залученням молодих наших хірургів завдяки фонду Smart Impact. Навчаємо їх і будемо активно впроваджувати методики Клауса Екснера і його таке починання ширше впроваджувати в Україні. Додамо, що за заслуги та допомогу, яку вже протягом декількох років Клаус Екснер надає для наших пацієнтів, йому буде вручено почесне звання професора України.